Я залізла на клумбу і втоптала її своїми 100 кілограмами. Просто звідти сонце, а я хотіла зняти рожевий пролісок. Ну, щоб було видно, що він рожевий. І тут загавкали собаки. І я сиджу це на клумбі і чекаю, що вони перегавкають. І поки я чекала, я своїми 100 кілограмами втоптала геть ту клумбу, що батько буде на мене лаять більше, ніж ти собаки. А воно пролісок рожевий. Дивіться. Знов ті собаки.